Самого ранку в Центрі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» чималий ажіотаж. Щовівторка тут – День матері та дитини. Матусі, що покинули домівки через війну і знайшли прихисток в Ужгороді, можуть отримати допомогу для малечі. Катерина – переселенка з Харкова. Не вперше отримує допомогу в «Совиному гнізді». І сьогодні прийшла взяти речі для дитинки віком рік і 4 місяці. Дітські підгузники, кашки. Дуже довольна, спасибо велике за допомогу. Дуже добре, спасибо велике, що допомагають. Отримати допомогу прийшла Дарина, переселенка з Краматорська. Взяла підгузки і дитяче харчування для 2-річної доньки Аліси. В Ужгороді вони вже 3-й місяць, проте Центр гуманітарної допомоги «Совине гніздо» відвідали вперше. Дуже добра ініціатива. Мені такого хватить. Отак. Дякую за це. За 3 місяці перебування в Ужгороді переселенка з Маріуполя Олена отримує допомогу в «Совиному гнізді» вшосте. Як завжди, памперси, салфетки вологі, ну все потрошку. Дуже дякую, велике дякую «Совиному гнізду» за таке. Дуже допомагає, дуже-дуже. Такий час. В «Совиному гнізді» дитячі набори видають щовівторка. Тоді в Центрі гуманітарної допомоги – День матері і дитини. Ми видаємо памперси, дитяче харчування, одяг та інші необхідні речі для діточок віком до 3 років. Видаємо за попередньою реєстрацією, приблизно зареєструвалося 230 чоловік сьогодні, ну, але ті, хто прийдуть без реєстрації, в принципі, так само ми обслуговуємо просто вже по живій черзі після того, як отримають зареєстровані. Отримати необхідну допомогу вимушені переселенці можуть з 10 до 17 години. Для цього необхідно мати при собі довідку ВПО і документи на дітей. Допомога видається внутрішньопереміщеним особам, які зареєстровані в Ужгороді. Так, в обласному центрі Закарпаття підтримують матерів з дітками, які через війну покинули рідні домівки і знайшли прихисток в Ужгороді.